Геннадій Рябцев – експерт з питань палива та енергетики, професор державного управління, заступник директора аналітичного центру «Психея». Близько 40 мільярдів доларів – такою була позовна вимога Москви до Києва через неспожитий Україною російський газ. Арбітражний суд у Стокгольмі визнав цю претензію росіян безпідставною. Про це йдеться в заяві української державної компанії «Нафтогаз», яка зараз судиться з російським «Газпромом». Україна більше нічого не винна Росії за газ. Як не дивно, але арбітражний суд не виніс ще жодного рішення щодо взаємних зустрічних позовів «Нафтогазу» і «Газпрому». Йдеться лише про викладені на більше ніж 700 сторінках принципи, за якими буде виноситися це рішення. Керуючись ними, кожна із сторін може оцінити ціну питання. А потім наприкінці літа вже ми отримуємо якесь остаточне рішення. Тому казати зараз про якусь перемогу чи зраду, на мій погляд, зарано. Потрібно дочекатися тієї суми, яка в результаті буде проголошена цією судовою інстанцією. Майже 30 мільярдів доларів. Такою є зустрічна вимога України до Росії. Підстава завищені, на думку українських газовиків, ціни на російський газ та недотримання «Газпромом» умов транзиту до Європи через українську трубу. Чим завершиться газовий суд України та Росії? Ви знаєте, принцип «бери або плати», він двосторонній. Тобто він точно так же стосується постачання газу, як і транзиту газу. Тобто ті претензії «Газпрому», які він висував щодо обсягів газу недовибраного Україною, можна точно так же застосувати до обсягів транзиту непротранспортованого російською стороною. Я не думаю, що комусь потрібно буде платити десятки мільярдів доларів, оскільки все ж таки там деякі позови є взаємовиключними. Тобто ті борги, які утворилися в одній стороні, можна компенсувати боргами, які утворилися у іншій стороні. Якщо дійсно вимагати від «Нафтогазу» виплат таких величезних сум, то це означало б в разі їхньої виплати банкрутство українського монополіста. Точно так же, як і 30 мільярдів доларів є дуже великою сумою для «Газпрому». Тому тут, скоріше за все, суд піде на певний компроміс, він обріже оці всі завищені до небес суми позовів, і в рішенні буде йтися про суми не більші 10 мільярдів доларів.